Злиття у Росії схвалили об'єднання Яндекс Таксі та Убер. Федеральна антимонопольна служба Росії ФАС погодила операцію зі злиття бізнесів Яндекс Таксі та Убер в Росії з видачею припису. Про це йдеться в повідомленні російського відомства. При цьому ФАС зобов'язала компанії забезпечити максимально повне та доступне інформування користувачів про юридичну особу. Що здійснює перевезення зі збереженням історії поїздок, не встановлювати заборону для партнерів, водіїв і пасажирів на роботу з іншими агрегаторами послуг таксі? Нагадаємо, що в липні цього року російська компанія Яндекс і Убер оголосили про об'єднання бізнесу замовлення таксі. Яндекс Таксі і Убер вирішили об'єднати сервіси і бізнеси в Росії, а також в Азербайджані, Вірменії. Білорусі, Грузії та Казахстані загальний бізнес в компанії оцінили у 3,7 мільярдів. Також повідомлялося, що, незважаючи на те, що Україна не є частиною угоди зі злиття російської компанії Яндекс Таксі Убер, американська компанія відмовляється від планів відкрити у Києві штаб квартиру щодо СНД. При цьому в результаті угоди з об'єднання Яндекс Таксі Убер в декількох країнах СНД. Російська компанія Яндекс стане співвласником глобального бізнесу. Убер. Відзначимо, що президент України Петро Порошенко ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України РНБО, про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. У списку санкцій 1228 фізичних осіб та 468 юридичних осіб. Санкції передбачають блокування доступу до сервісів Яндекс, 1С, Софлайн Груп, корпорації парус і ще низки інших російських іт-компаній, за матеріалами сайту Ньюс.